Україна буде в НАТО. Президент висловив євроатлантичний оптимізм, відкриваючи форум у столиці. Один раз не для ЄС. Європа остаточно заборонила одноразовий пластиковий посуд і приладдя. Борги автоматом. Відзавтра виконавці зможуть забирати гроші з рахунків боржників. Хто під загрозою, розкажемо у випуску. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Один український військовий загинув на сході країни. Одного було поранено. Минулої доби штаб ООС нарахував 6 ворожих обстрілів поблизу Водяного. Незаконні збройні формування двічі застосували гранатомети різних систем і стрілецьку зброю. Біля Авдіївки – гранатомети та великокаліберні кулемети. Також із гранатометів ворог обстріляв українські позиції в районі Мирного та Березового. На ворожі обстріли армійці відповіли вогнем. І сьогодні на сході зафіксовано вже 3 ворожі атаки. Нерозірвані ворожі гранати на землі та міни біля окопів. Це передові позиції в районі окупованого Первомайська та контрольованого Золотого. Сьогодні тут була досить потужна ворожа атака. Під ранок, виходить, почули стрільбу, почався обстріл. Було чутно, що прилітали міномети, там воги. РПГ прилітали так само, бо тут чути все по розривах. Добре до годину часу вони, можна сказати, навіть не закінчувалися. Це все приблизно почалося десь біля 4-ї ранку. Все з БПЛА. Вони запускають БПЛА і скидують вогонь над позиціями. А далі йде такий інтенсивний вогонь, ну, стрілецької зброї, з автоматів, з ПК. Є в них точки, звідки там ДШК, утьос працює. Перекрути вони кидають. Перекрути – це напівсаморобний боєприпас, що дозволяє з гранатометів стріляти мінометними мінами. Міна з 82-го міномета, вона там через переходник накручується на самий стартовий механізм до РПГ, до самої ракети. Вона накручується, і вони просто через РПГ закидують її нам. Там більше осколків, набагато більше вражаюча сила. Ми як вже тепер чуємо, що вихід там з РПГ, стараємося якось ховатися. Це воно в укриття, бо може дуже хорошо осколками посікти. Українські позиції тут майже впритул наближені до супротивника, тож дистанція мінімальна. Ворожий обстріл може початися будь-якої хвилини. Що, власне, і стається? Це село поділене на двоє. Половина наша, половина їхня. Розділена. Ну, такі простріли з боку супротивника тут відбуваються періодично. Тож краще не висовуватися. Це в них так зміна, ну, кожну третю сутку заступає. І от дві попередніх вони спокійні, тихо все, а от на третій день вони починають так інтенсивно вести вогонь. Попри щільність ворожого вогню, тут минулося без постраждалих. А от на Маріупольському напрямку ворожа міна обірвала життя українського захисника. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал Інтер. Сьогодні 7-ма річниця звільнення Слов'янська та Краматорська. На початку липня 2014 року українські збройні сили після тривалої облоги і важких боїв зайняли стратегічно важливі міста на півночі Донеччини. Звільнення міст від незаконних збройних формувань стало переломним моментом у протистоянні з ворогом. Після тривалої операції почалося поступове визволення районів Донеччини та Луганщини. Сьогодні у Слов'янську та Краматорську тривають пам'ятні заходи на шану полеглих воїнів. До інших новин. Саміт НАТО підтвердив, що Україна буде членом Альянсу. Таке під час форуму «Україна-30» заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, членство в ЄС і НАТО – це гарантія безпеки та добробуту нашої держави. І Україна зробила достатньо, аби отримати чіткі терміни інтеграції. Цього хочуть і самі українці, вважає Зеленський. За його словами, понад 60% наших громадян підтримують вступ України до НАТО та ЄС. Я завжди кажу, що проєкти Європейського Союзу і НАТО не будуть завершеними без України. Набуття повноправного членства України в ЄС і НАТО є основоположним стратегічним пріоритетом зовнішньої політики України. Для нас це гарантія безпеки. Перш за все, безпека – пріоритет і гарантія добробуту.
Антитерористичні навчання провели у Києві українські силовики спільно із посольством Ізраїлю. Який сценарій відпрацьовували, розкаже Марічка Мельник. У столиці у хоральній синагозі лунають постріли. Стався теракт. Викрали посла Ізраїлю та інших вірян. На щастя, це лише навчання. Метою завдань була перевірка взаємодії між суб'єктами боротьби з тероризмом, злагоджених дій. Були залучені переговорники. Здійснено весь комплекс оперативно-розшукових, слідчих заходів з метою знешкодження терористів. Було 5 і вимагали вони політичні вимоги щодо припинення війни з сектору Газа. У вишколі також задіяли рятувальників, нацгвардійців та поліцію. Усі при ділі. Наші групи, які першочергове блокування забезпечують, потім вже через декілька хвилин поліція разом з Національною гвардією очеплює вже більшу площадь, квартал. Проводяться фільтраційні заходи, оперативники працюють, встановлюють можливих спільників. Після перемовин з терористами силовики вирішили штурмувати будівлю. Заручників звільнили, нападників схопили. В спецмашинах їх везуть у відділок. Ми бачили, як це працює, що спецпризначенці готові до всього, що може статися будь-якої миті. Це дуже важливо. Я думаю, що це гарний посил кожному, хто хоче зашкодити. Ми знаємо, що Україна відповість. Загалом лише у Києві та Київській області є більше 200 подібних об'єктів, які вразливі до можливих терактів, кажуть у СБУ. І додають, аби нівелювати загрози, такі навчання потрібно проводити якомога частіше. Марічка Мельник, Василь Міновщиков, новини телеканал Інтер. Захисників закону та порядку випустили у Національній академії внутрішніх справ. Майже 600 лейтенантів та лейтенанток невдовзі стануть слідчими, криміналістами, оперативними співробітниками. Найкращим студентам дипломи вручив особисто міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. А привітати випускників приїхав президент Володимир Зеленський. Випускну церемонію відвідав Тарас Пилипець. Урочистості в Національній академії внутрішніх справ розпочалися від ранку з виконання гімну. У академії потрійне свято – сторіччя закладу, День національної поліції та випускний. 588 ще вчорашніх курсантів, від сьогодні – офіцери. Чесно, знаєте, я не була дуже задоволена те, що я тут навчаюся всі роки, але зараз я розумію, який це кайф. Ці емоції навіть неможливо передати словами, так як саме випуск. Випав на 100 років академії. Пишається випускниками і їхні родичі. Дуже швидко пролетіли ці роки, але вже починається доросле життя, де будуть боротися за безпеку України. У церемонії взяв участь президент України Володимир Зеленський. Він привітав майбутніх правоохоронців із професійним святом та побажав гідно нести службу. Щодня українська поліція має активно протидіяти злочинності, забезпечувати публічний порядок, допомагати людям, а найголовніше – зміцнювати рівень довіри українського суспільства. Всі громадяни нашої держави мають відчувати, що різниця між міліцією та поліцією не у назві, а у принципах. Напуття офіцерам дав і міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Це робота кожного дня та відповідь на кожен виклик часу і суспільства. Поліція забезпечує правопорядок під час виборів та святкових заходів. Працює в прифронтовій зоні та в районах стихійного ліха. А останнім часом ще й залучена до заходів до подолання пандемії коронавірусу. Після офіцери за традицією прокрокували плацом академії та підкинули угору монетки. На щастя. Закінчили церемонію показовим виступом спецпризначенців. За легендою, злочинці захопили заручників. Акорд мав їх нейтралізувати. Завдання виконали. З нагоди свята на території навчального закладу також пройшла виставка зброї, амуніції та спецтехніки, яку використовують правоохоронці. Тарас Пилипець, Володимир Самченко. Новини телеканал Інтер.
Закон про онлайн-торги землею сьогодні набрав чинності. У документі прописано, що інформація про аукціон і лоти буде розміщена одразу в інтернеті. Однак до завершення аукціону інформація про учасників буде конфіденційною. Торги відбуватимуться у три етапи. Мінімальний крок – не менше 1% від стартової ціни лота. Нагадаю, ринок землі в Україні запрацював із 1 липня. Не заплатити штраф, заборгувати аліменти, не розрахуватися за комунальні послуги або не виплатити зарплатню працівникам. Відзавтра це буде зробити, ну, принаймні, майже неможливо. Кошти з рахунків боржників списуватимуть автоматично. Згідно з новим порядком, банки зобов'язані на вимогу виконавця надати реквізити рахунків боржника та інформацію про баланс на них. Тобто виконавець знатиме, скільки коштів на рахунку боржника і зможе стягнути потрібну суму. Мін'юст затвердив наказ, згідно з яким банки та виконавці будуть взаємодіяти через автоматизовану систему виконавчого провадження. Автоматично списувати кошти відзавтра, нагадаємо, почнуть за житлово-комунальні послуги, за борги по житлово-комунальним послугам, штрафи та зарплати. Для списання коштів, як і раніше, потрібно буде рішення суду. Спрощується тільки сама процедура списання. Україна збільшила запаси газу у підземних сховищах. Вони за два місяці поповнилися майже на 1 мільярд кубометрів. Запаси досягли 16 мільярдів, що на 18,4% менше від показників минулого року. Темпи закачування у червні зросли, склали 570 мільйонів кубів. Це втричі менше проти червня 2020-го. Загалом до опалювального сезону цього року країна підійде з запасами на рівні 19-20 мільярдів кубометрів. Такий прогноз зробили в «Укртрансгазі». Сербія та Угорщина завершили будівництво газогону в обхід України. Уже від жовтня ці країни зможуть отримувати російський газ напряму з Туреччини. Газогін «Балканський потік» став продовженням турецького потоку, що почав працювати у січні минулого року. Завдяки цим шляхам газ із РФ надходитиме до Центральної Європи в обхід України. Так, минулого року Болгарія та Греція майже весь газ отримували саме з одним маршрутом. Ну, а загалом кінцевий шлях російського газу в Європі – це Австрія. Доставка до цієї країни запланована на осінь 2023-го. Пасткою назвав «Північний потік-2» президент Володимир Зеленський. Він закликав Європу зупинити будівництво російського газогону та протидіяти цій енергетичній загрозі. При цьому в українському МЗС стверджують, що питання будівництва газогону остаточно не вирішено, і Україна робить усе можливе, аби заблокувати цей проект. Утім, якщо газогін таки запустять, Київ вимагатиме компенсації. Ми сформулювали два принципи, з якими ми можемо розмовляти про компенсації, якщо до цього дійде розмова. І це принцип безпека, тобто що, як буде гарантуватися безпека держави. І друге – це, власне, забезпечення виконання домовленостей. Тому що можна з Росією домовитися, і може навіть Німеччина щось гарантувати в цих домовленостях, але як змусити Росію дотримуватися домовленостей, ось це велике питання, яке не має відповідей. Ідемо далі. У Криму ліквідовують наслідки потужної зливи, яка напередодні накрила півострів. Найбільше постраждав Бахчисарайський район. За кілька годин там випало 2-місячні норми опадів. У результаті зійшли 2 селі і вийшли з берегів річки Бальбек і Кокозка. Вода затопила 10 населених пунктів. Потоки були настільки стрімкими, що зносили на своєму шляху стіни будинків та автівки. Одна жінка загинула, ще одна зникла безвісти. Рятувальники евакуювали близько 200 людей. Підтопило кілька вулиць Ялти. Збитки, завдані стихією, ще не підрахували, а рятувальники знову оголосили штормове попередження. Нагадаю, це вже другий паводок у Криму із початку літа. Через потужний циклон режим надзвичайного стану на півострові діє із 17 червня.
244 нові випадки зараження COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 14 людей померли, 419 одужали. Найбільше нових інфікувань у Києві, на Житомирщині та на Одещині. У МОЗі проти COVID-19 зареєстровано вакцину Janssen від компанії Johnson & Johnson. Для повної імунізації достатньо однієї дози цієї вакцини. Вона дозволена до екстреного застосування Всесвітньої організації охорони здоров'я. Також дозвіл на її використання дали, зокрема, США, Велика Британія, Європейський Союз, Швейцарія та Канада. Компанія Pfizer не встановила зв'язку між смертю українця та вакцинацією. Так прокоментували нещодавній випадок, коли за кілька годин після імунізації на Вінниччині помер чоловік. Раніше схожі заяви робили і в МОЗ. Там наголосили, з одного флакона щеплення робили ще 5 людям, усі вони в задовільному стані. Нагадаю, минулого тижня на Вінниччині помер 47-річний чоловік, якому кількома годинами раніше зробили щеплення вакциною Pfizer. Українці лідирують у Польщі серед іноземців, які роблять щеплення проти коронавірусу. Угорщина тим часом запрошує прикордонних закарпатців зробити укол. Більше подробиць про те, на яких умовах наших громадян вакцинують за кордоном, розкаже Олена Абрамович. Ще кілька місяців тому перші шпальти західних видань розповідали про змагання за вакцини, їх нестачу. Сьогодні ж тренд похвалитися темпами імунізації, а ще доступністю щеплень для всіх верств населення країни. І біженців, як про це розказують у Греції, і трудових мігрантів, на прикладі Польщі. До кінця червня загалом 29 212 іноземців скористалися правом вакцинуватися проти COVID-19 у Польщі. Найбільшу групу становлять громадяни України. Першу дозу вакцини або однодозову вакцину Janssen, Johnson & Johnson, отримали 10 632 громадянина України, натомість дві дози – 1797 українців. Для українських заробітчан та студентів у Польщі вакцинація стала широко доступною місяць тому. На початку червня щеплення іноземцям почали робити не лише у центрах вакцинації, а й прямісінько у пунктах пропуску на українсько-польському кордоні. На кордоні, де достатньо просто показати закордонний паспорт, за надання послуги беруть близько 1000 гривень. У центрах вакцинації, куди зазвичай приходять українці з посвідками на проживання, безкоштовно. Ж вакцинуватися на даний момент в будь-якому відділенні, де роблять щеплення. Просто подаєш свій ідентифікаційний код і можеш зробити щеплення сьогодні-завтра. Раніше, ну десь приблизно місяць тому назад, до 2 місяців назад, були черги для того, щоб записатися, треба було чекати приблизно коло місяця часу. Черг немає, бо практично усі охочі поляки вже щепилися. Українцям дозволили обирати будь-яку вакцину з 4 доступних – Pfizer, AstraZeneca, Moderna та Johnson & Johnson. Взялася вакцинувати іноземців і угорська влада. У першу чергу мешканців прикордонних зон. Для того, щоб щепитися в Угорщині, українцям потрібно мати паспорт та документ, який підтверджує їхнє місце проживання на Закарпатті. Люди, які живуть на Закарпатті, можуть пройти вакцинацію у певних пунктах перетину кордону і пунктах вакцинації прикордонних лікарень, куди спеціальні автобуси доставляють пасажирів від кордону. Відкрили для мігрантів можливість вакцинуватися без попереднього запису і в Австрії. У Відні центр щеплень організували на полях кінофестивалю поряд з міською ратушею. У інших містах – в торговельних центрах. Там використовують вакцину Johnson & Johnson, яку потрібно колоти лише один раз. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Вірус усе ще не перемогли. Це головний меседж зі звернення Джо Байдена до американців. Що сказав президент, чому Білий Дім не відкрив країну для туристів із Європи і чому Америка зриває темпи вакцинації? Дмитро Нопченко розкаже все. У промові президента на День Незалежності зазвичай ще й курс країни окреслюють. І що могло б бути кращим, ніж заявити – ми від вірусу вже незалежні. Тому багато хто очікував, що саме 4 липня Байден зніме заборону на польоти європейців до США. Такий варіант обговорювали в його адміністрації, але у підсумку президент все ж заявив – так, Америка відновилася після пандемії, але коронавірус все ще не перемогла. Хоча вірус і не переможений, ми знаємо це, але він більше не контролює наші життя, не паралізує нашу країну. І нам до снаги зробити так, щоб він більше ніколи не зміг це зробити.
Чому ж не ризикнули оголосити про повну перемогу? Не ризикнули зняти заборону на подорожі з Європи? Бо з вакцинацією відстають. Байден ставив завдання до Дня Незалежності зробити щеплення 70% дорослого населення країни не вийшло. Дедлайни зірвано, і на цей момент і половині населення уколи не зробили. Навіть Пентагон, де, здавалося б, дисципліна залізна, рапортує, лише трішки більше половини американських військових зробили хоча б одне щеплення. Сотні тисяч офіцерів не вдалося вмовити провакцинуватися. За офіційними даними, 33% із майже 1,5 мільйона військових строкової служби навідріз відмовились. Але змусити нікого не можуть. Вакцинація у Штатах добровільна, оскільки вакцини реєстрували у прискореному режимі для екстреного застосування. Після того, як вони отримують повноцінну ліцензію, процедура може стати обов'язковою, наприклад, в армії чи для держслужбовців, але ліцензування закінчиться не раніше 2023 року. Тому конгресмени і вмовляють Байдена своїм указом змінити правила, як виняток запровадити обов'язкові щеплення. Цей крайній крок він поки відкладає і звертається до сумлінності. У своєму святковому зверненні до нації знову про це говорив, але черг у пункти щеплення немає. Скептиків все одно вистачає, і на цей момент лише 48% американців повністю вакциновані. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Вулкан у Каспійському морі згасає. Про це йдеться в заяві державної нафтової компанії Азербайджану «Сокар». Напередодні у Каспійському морі стався сильний вибух. За офіційною інформацією, через виверження вулкана. Очевидці кажуть, що вибухова хвиля була такою потужною, що її відчули на березі за 30 кілометрів від кратера. Наразі полум'я майже згасло. Вулкан не становить загрози для нафтогазової інфраструктури та життя людей, додали в Сакар. Уже за два дні з Єгипту відпустять контейнеровоз «Ever Given». Ще у березні судно повністю паралізувало роботу Суецького каналу. За шестиденну зупинку магістралі від власників контейнеровоза вимагали відшкодувань на суму понад 900 мільйонів доларів. Потім вимоги зменшили до 550 мільйонів. Наразі ж про умови домовленостей не повідомляють. У відшкодування врахують витрати зі зняття судна з мілини, а також неотримані Єгиптом транзитні збори за період простою. Прощавай пластик. У ЄС набула чинності директива, яка забороняє виробництво і продаж певних видів одноразової пластикової продукції на кшталт посуду та столового приладдя. Які ще вироби потрапили під заборону, розкаже Тетяна Логунова. Жодних пластикових стаканчиків чи тарілок вже більше року у цьому берлінському бістро їжу та напої на виніс пакують у контейнери багаторазового використання. За посуд клієнт платить додатково 1 євро. Приносить посуд назад, гроші повертають. Ми почали використовувати ці контейнери ще під час першого локдауну, коли зрозуміли, що у найближчі місяці будемо працювати виключно на виніс. Наші клієнти чекали від нас концепції, яка допоможе відмовитися від пластику. Відтепер відмовитися від пластику повинні будуть усі заклади харчування в країнах ЄС. Кілька днів тому набула чинності директива, яка забороняє виробництво певних видів пластикової продукції. Буває, що приходять клієнти, які просять одноразовий пластиковий посуд. Кажуть, що не скоро знову будуть у нашому районі і не зможуть повернути контейнери назад. Тоді ми пояснюємо, що тепер посуд можна здати і в інших закладах, тому що така система працює на всій території Німеччини, і нам вдається їх переконати. Постійних клієнтів і переконувати не треба. Добре, що це питання врегулювали законодавчо. Тепер люди будуть змушені менше використовувати пластик. Супер. Відповідну директиву Європарламент ухвалив ще 3 роки тому. Утім, дав країнам Євросоюзу час підготуватися до відмови від пластику. Одноразовий пластиковий посуд та столове приладдя. Крім них, під заборону потрапила ще низка виробів. А саме ватні палички, соломинки для напоїв, палички для розмішування цукру та повітряних кульок.
Екологи заборону схвалюють, утім закликають уважно стежити за продуктами, які замінять одноразовий пластик. Важливо не замінити одноразовий пластик на одноразові упаковки, виготовлені із алюмінію, картону чи пальмового листя, бо це нічого не змінить. Сміття не стане менше ані на грам. Політики ж називають директиву важливим кроком у боротьбі зі забрудненням довкілля. Адже заборонені віднині предмети складають 80% сміття, яке потрапляє в моря та океани. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це всі повідомлення випуску. Остаточні підсумки дня рівно о 20:00 підіб'ють подробиці. Я ж прощаюся з вами до завтра. На все добре.